сьогодні я для вас Людмила Олексіївна. Думаю, пора це сказати в прямому ефірі. Якщо я не помиляюсь, у вас минулого разу все завершилось на тому, що ви ввели поняття мультиплікативної матриці та якось побудували процедуру множення елементів скінченного поля у нормальних базах. Ну, знов-таки, ми розглядаємо наразі лише поля характеристики 2 в степені розширення M. У нас кожен елемент поля має представлення у вигляді n-бітового вектора у нормальному базисі. Тобто фактично це буде а нульове помножити на бета плюс а перше помножити на бета в квадраті плюс а n мінус перше на бета на бета в степені n мінус 1. Зауважте, що в нормальному базисі біти в векторах нумеруються від нульового до n мінус першого. У поліноміальному навпаки. Тобто якщо в мене буде вектор а у поліноміальному базисі, це будуть коефіцієнти на степенях х, які відповідають індексу. Так. Пам'ятайте про цю різницю, бо вона третя лапка, четверта лапка. Ну, ще першу, звісно, не ставили. Так, значить, що ми з'ясували? Якщо взяти ці два представлення в нормальному базисі для двох елементів А та Б та перемножити, то виявляється, що у вас елемент С, який дорівнює добутку цих двох векторів, а, так, треба якесь... От наш цей вектор, це 0, це 1, це n мінус 1, буде визначатися як множення вектору а0, а n мінус 1, помножити на спеціальну матрицю, де матриця лямбда складається із спеціально підібраних степенів елементу бета, який утворює нормальний базис. От. Бета в степені 2 в степені і плюс 2 в степені. От. І засада була в тому, що ну, ці елементи не є елементами нормального базису, відповідно побудувати прості формули. Не важко. Так, да, неможливо. От. Але потім, що потім. Ну, оскільки це все одно елементи поля, так, як елементи поля вони розкладаються в нормальному базисі, відповідно, ця наша матриця може бути посічена на окремі біти. Так, всі нульові біти, всі перші біти, всі m мінус перші біти. І тоді можна це записати, що то буде елемент А помножити на лямбда 0 на B бета плюс елемент А на матриці лямбда 1 на B транспонована на бета в квадраті плюс отп. Тобто ми цей вираз, оскільки цей вираз це елемент скінченного поля, ми можемо розкласти. Так. І відповідно сказати, що ось це буде наш біт С0. Ось це буде наш біт. Так, лямбда 1 стоїть, так, С1, ну і так далі до кінця, так. Тобто ще раз, у нас вектора не складаються з бітів, бо ми над полом F2 степені M працюємо, так. От, тут матриця елементів поля, тобто бітових векторів, певному представленні. Коли ви це все домножите, перемножите, одержите деякий вираз від векторів, так. І в цьому виразі ви можете окремо взяти нульові біти, окремо перші біти, окремо другі біти і так далі. Так. Ось ці біти, які тут формуються, оскільки у вас операції будуть виконуватись незалежно по кожному біту, ну, то буде тут окрема матриця лямбда 0, що складається з нульових бітів цих лямбди і йоти. Так. Матриця лямбда 1 складається з перших бітів лямбди і йоти. І так далі. Ну що раз, ви це все минулого разу
проходило, так? Я просто нагадую. Далі що ми кажемо? Якщо подивитися на ось цей вираз, то можна одразу сказати, що у вас лямбда і йод, це лямбда і мінус 1, йод мінус 1 у квадраті. Подивіться уважно. Чи є воно для вас очевидним? Це буде бета 2 в степені мінус 1, 2 в степені 1 мінус 1 у квадраті. А тепер очевидно? Очевидно. От. Відповідно, ну що таке квадрат у нормальному базисі? Просто циклічний суф елементів у векторному зображенні. От. Тобто у вас є такий вектор, якщо ви піднесете його до квадрату, всі бітики зсунуться вправо, там старший перенесеться у початок. От. Відповідно, звідси випливає, що у вас кожна ось ця матриця лямбда Т, Т тих бітів, це буде квадрат попередній. Причому квадрат, ну, знов таки, над полем F2, тобто тут операція це логічна та, логічна або фактично. А, ні, логічна та так само. От. Ну і знов таки воно ще над полем характеристики 2, тобто тут піднесення до квадрату взагалі лінійна операція. І звідси випливає, що нам не потрібно дізнаватися усі ці М-матриць лямбда 0, лямбда 1, лямбда 1-мінус 1. Нам достатньо визначити, чому дорівнює лямбда 0. Всі інші матриці будуть обчислюватися автоматично. Більш того, давайте я це ще. Ось так зазначу. Тобто фактично піднесення до квадрату в даному випадку будуть зводитись до циклічного суму по діагоналі. Ви, здається, минулого разу на цьому завершили. Тобто якщо у вас є матриця, от у вас є діагональ головна, тут потрібно все зсунути циклічно на одиничку. Якщо у вас є не головна діагональ, ну, тобто ось це ось так сувається, ось це береться ось так, ну, тобто фактично ця частина переноситься сюди, зсувається і повертається в зворотній бік, так? Тобто не головна діагональ. Ну і так само тут буде. Вам Людмила Олексіївна пояснювала тут на сувах лише у верхній частині, але це працює через те, що матриця симетрична. Тому ось цей фрагментик дорівнює цьому фрагментику. От. От. Відповідно, якщо лямбда 1 це циклічний сув, ну, по діагоналі вниз, то замість того, щоб сувати всю матрицю і множити вектора А і Б на неї, можна зсунути вектори в зворотній бік. І домножити на матриці лямбда 0. Так, щось мені десь потрібно вже витерти. Давайте ось тут. Тобто у вас коефіцієнт це 1. Це буде А помножити на лямбда 1 на Б транспоноване. Але замість того, щоб обчислювати лямбда 1 і вводити окреме множення на матрицю лямбда 1, простіше сказати, що то буде вектор А зсунути на одиничку, помножити на лямбда 0, тут буде вектор Б зсунути на одиничку, транспоновано. Так. Бо, взагалі кажучи, жодної різниці, за рахунок того, що в нас додавання асоціативне, комутативне і все таке, от, сувати ось лямбду сюди або сувати вектор в інший бік, ну, нема. Так? От. І взагалі кажучи, якщо у вас біт це 0, це буде якась функція від бітів А і Б, ну, процедура множення, так. То біт це 1 одержується такою самою формулою, але всі індекси вам потрібно послідовно збільшити на одиничку. Thank you.
бо там, де у вас ось тут був біт А0, на його місце заходить біт А1. Так. Там, де тут був біт АМ-1, на його місце заходить біт А0. Ну, все циклічно. От. Ну і таке ж справедливе для усіх інших бітів вектора С нашого добутку. Так. То вам фактично потрібно знайти матрицю λ0, вам потрібно перетворити її у певну формулу для обчислення біту С0 від вхідних бітів А і Б. Потім всі інші біти будуть обчислюватися такою самою формулою, лише з заміною індексів. От. І це суттєво більш швидкий варіант, аніж обчислювати множення матриць на вектори, тому що, як ми зараз подивимось, ніхто не користується будь-якими нормальними базисами. Обираються спеціальні нормальні базиси, в яких ця матриця лямбда містить дуже малу кількість одиничок. Відповідно, у вас тут загальна кількість бітів m квадрат, а одиничок, скажімо, 2m-1. Тому якщо у вас буде ось така формула, ну тут буде там 2m множить. Так? А тут таких множень буде m в кубі. Треба матрицю на вектор, а потім вектор на вектор. А, напевно. М квадрат плюс m. Ну, все одно, значно більше. Так, згадали? Зрозуміли? Ну, десь трошки якось воно таке нагадування.